Посівна на Кіровоградщині у розпалі. В одному з найбільших агрохолдингів «Агровіста» вже засіяли більше половини площ. Завершуємо посів цукрового буряку. Зараз пік посівної по кукурудзі і будемо інтенсивно долучатися до соняшника. Тому погода сприяє, настрій бойовий, забезпеченість ресурсів достатня. Єдине, що от вносять постійно якісь сюрпризи і корективи, на які ми намагаємося реагувати. Один з таких сюрпризів – дефіцит пального. Зараз працюють на резервах. Аграрії вони працюють планово, тому десь іще близько тижня мінімум у кожного є запас для роботи. Якраз в цей час відбувається основний етап – це посів соняшнику і кукурузи. Невдовзі очікують нові поставки пального, але вже за новою ціною. Втім, це не стане на заваді вчасному проведенню посівної кампанії. Розмовляв із Запоріжжя, які також працюють в умовах розмінування полів, але вони розміновують поля і продовжують працювати. Тоді що ж говорити про Кіровоградщину? Кіровоградщина, де немає мінь, зобов'язана працювати на 100%. Завдання аграріїв – забезпечити українців не лише хлібом, а й молоком і м'ясом. Тож, крім посівної, вже займаються заготівлею сіна для тваринництва. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.